Справжня Раша. Погляд крізь віки. У Дніпрі презентували нову книгу. Автор Володимир Лендич зачитував уривки та провів невеличку лекцію з історії. Тема – стосунки Росії та України. Можна сказати, що Московія, Росія – це абсолютно невеликовне царство брехні. Володимир Лендич – професійний військовий, нині – інструктор з міновибухової справи. Написав книгу у жанрі історичної публіцистики. Над нею працював півтора року. Книжка – це відповідь на те, чому Росія пішла на нас, українців, війною, і чому вона бажає знищити українську ідентичність і заселити тут всі наші території своїми громадянами. До публікації книги долучилися дніпровські козаки. Про це розповідає власник музею боротьби за Україну Олег Черненко. Він також працює військовим інструктором. Каже, це посприяли збиранню коштів для видання книги. Ми навчаємо зараз цивільних, і цивільні дають донати на потреби військових. Да? І частину цих донатів ми попросили для цієї книжки, щоб її можна було видати. От десь 5 тисяч гривень було виділено для цих потреб. На презентацію книги завітало чимало людей – історики, письменники та побратими Володимира Лендича. Серед них і пан Олександр. Прийшов подивитися на презентацію. Волію швиденько придбати цю книгу і прочитати її. Я цікавлюсь історією України. Багато фактів я вже знаю, маю про них своє уявлення. Хочу прочитати у книгі Володимира Миколаївича, побачити його погляд на ці події. Презентували книгу «Справжня Раша. Погляд крізь віки» у обласній бібліотеці імені Кирила та Мефодія. Під завершення автор зачитав вірші зі свого першого видання. «За волю б'ємось, до загину, до зброї постанемо вмить. В Москві білих берізок не вистачить вам на хрести. Заб'єм і засики обрізок, щоб струн не повстали чорти». Тираж – 300 екземплярів. Придбати книгу можна тільки напряму у автора Володимира Лендича. Знайти його контакти можна у соціальних мережах. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».